це ж не перший раз по Луцьку. Хулігани якісь подзвонили. А всі пішли відпустили додому. Навчальний процес страждає від цього і все. І вся інформація. При проведенні обшуку було вилучено більше 1000 літрів спирту, 200 пляшок коньяку закарпатського, 670 пляшок горілки різного виду. Ми проводимо з ними години духовності. Вчимо їх, як розрізняти добро і зло. Що робити для того, щоб вибрати дорогу світлу у житті. І щоб не стати на дорогу зла, яка закінчиться, звичайно, трагічно. Один раз, коли мені було 5 років, в мене батько почав бити. Одного разу він пішов на одну точку, там, де горілка продають, купив собі горілки, випив пляшку горілки і прийшов додому, почав бити вікна, бити маму і мене. Ми почали втікати. Ми втікли потім до сусідів. Він взяв, викликали міліцію, а вони його забрали. Все почалося з того, що я писала наукову роботу на тему дитяча безпритульність на Волині по правознавству. Звичайно, я як справжній юний науковець збирала матеріали і якось надибалася до міського соціального служби у справах молоді. Там я познайомилася з Ніною Іванівною Грабаровською, яка дала мені цікаву досить інформацію. Згодом, ще більше дізнавшись про роботу гурту «Імпульс», ну і так як це дійсно така болюча тема і все-таки хтось же ж повинен допомагати також дітям, я вирішила стати волонтером. Про це зараз не жалію, тому що я вважаю, що немає нічого кращого, ніж щира, вдячна усмішка маленької дитинки, яка на тебе сподівається, яка говорить, що ти от мій кумир, що я з тобою буду другом, ми з тобою будемо дружити. Це найкраще, адже діти – наше майбутнє, і саме від них залежить від того, якою буде наша нова держава. 90% гарантії знаходиться в руках власника. Ось, наприклад, годинник 60-го року народження. І зараз не стидно комусь його показати. І зараз він собою являє годинник. Ось так. 60-го року народження. Це мого року народження. Я 60-го року, і він 60-го року. І зараз не стидно комусь його показати. Він в ідеальному стані. Кама, Восток, Кіровські, спортивні. Це годинники наших батьків, дідусів. Польот завтра під заводом 61-го року народження. Маяк, Світ, Кама, Кіровські 50-ті роки. Пенсія то невелика, трудно буде жити. Хай буде дешевший хліб, недорогий. Ми з того живемо, з хліба. Звісно, неправильно, тому що наш уряд, наше правительство говорить, що дорожчати хліб не буде. А при чому тут хліб до газу? Це неправильно, це просто роблять олігархи, це все в колгоспів людей. Хліб закупляють, остання ціна була 45 гривень за 100 кілограм, це 450 за тонну. З тонни скільки хліба вийде, посчитайте, яку ціну роблять вони собі. Так же само скинули зараз заготівельну ціну на молоко, а в магазинах щось не сир, не молоко, ціна не падає. На кількість реалізованого хліба це не вплине. Ну, того, що все рівно, якщо я їм хліб, то я все рівно його буду купувати. Яка різниця, дорожчий, дешевший він. Він вже скільки раз дорожчав. Все рівно люди купляють. Я думаю, що хоч і хліб подорожче є, хліб буде продавати однаково, тому що це продукт першої необхідності. На цей час було пошкоджено 36 пам'ятників, а саме надгробних плит, хрестів. Була організована на вечір охорона даного кладовища. І ранком 7 числа слідчо-оперативна група, яку очолювали експерти НДКЦ управління області, разом з нашими працівниками слідчі проводилися заходи по встановленню осіб. До того часу хлопець ніколи нічого поганого не робив. Я взагалі навіть не знаю, як так вийшло. Ну, він ніколи не був дебоширом, не відрізнявся. Він і одного, другого звалив пам'ятника. І каже, я питаюся його, за що? Підійшов, взяв його бабу, тукнув пам'ятника. Він там почав ричати. Взяв пам'ятника назад, поставили того бабиного.
І він мені сказав, що треба пару пам'ятків завалити. Може, так п'яний був, теж так в голову стріляло і так вже почали з ним. А тут усіх затопило. Усіх повністю. Що... Ну, от подивіться, задіють такий в кожен двір. Нормально оце? Оце нормально? Тож, звісно, ні. Так само і мене вдома, так само кожного вдома. Оця загвоздка у тих насосах, у тій дамбі. Тому що як вони, вода прийде, вони не качають. У нас ліміт, у нас немає, як світу немає. Ну, як же так, як люди топляться, то треба, щоб був той ліміт, який він, використаний чи не використаний. Але треба качати, щоб люди не топилися. Вже 18 чи 19 років ми все ждемо, що буде що краще. А краще його немає, не було і, мабуть, і не дождуся я. Вартість охорони квартири на сьогоднішній день 70 гривень. Якщо по GSM-каналу, то 100 гривень. За те, що там потрібно ж, розумієте, ще телефон. Будинка 120 гривень, по GSM-каналу 150 гривень. Тобто на сьогоднішній день не така уж велика ціна за охорону, і за те, що ціль Державної служби охорони не заробляти там ніяких прибутків. І щоб обладнати засобами охорони і сигналізації квартири, то ціна приблизно 1750 гривень. Перший і останній поверх будинку буде дорожчий за те, що десь буде 250, по GSM-каналу гораздо дорожче. В місті Уску вже, скажімо, тільки за січень і от всіх пару днів лютого місяця скоєно вже 15 квартирних крадіжок. На жаль, їх всіх розкрити не вдалося. От, квартирні крадіжки скоюються в нас в основному трьома такими способами. Перший спосіб, який би я назвав самий найбільш розпоширений, це злом серцевини замка. Раз третій чи четвертий. Дуже добре і завжди добавку, коли запитаєш, що дають. Буля повечерюєте ще вдома. О, дякую. Крупи підвозять по мірі необхідності. Олію, маргарин дають, сало дають. Міліція, якщо бачить, що люди вже такі замерзають, домерзають, привозять нам сюди їх, ми їх тут відігріваємо, кормимо. У нас тут зберігаються сухарі, є консервація, вода, приправи. У нас дуже багато у нього питань по меморандуму, то що він не підписує, які ми були в Києві відстоювали недавно. Вони вже мали ті бути меморандум підписано ще понеділок 2 числа. До того часу нема нічого. Ціна вугілля не визначена. Ну, дуже в нього багато питань. Ми би хотіли з ним порозмовляти, але нас не пускають. Можливо, 6-8-9 місяців і вже почнеться виробничий процес. Ну, в повноцінному об'ємі. Ну, відповідно, при фінансуванні, при бажанні місцевих рад, при бажанні політичних еліт. Процес ліквідації неперспективних шахт буде відбуватися дуже виважено. Розуміючи, не просто розуміючи, що це соціальна проблема, а розуміючи, що це, в принципі, економічно доцільний проєкт. Заказували ми обов'язково ковдри, заказували ми матраси, заказували подушки, сокири, лопати, заказували весь шансовий інструмент, який потрібно для солдата на полігоні. Волонтери привозять буквально все від цвяха для того, щоб робити мішені, закінчуючи бензопилами для того, щоб дрова зготовляти. Повністю все, що ми заказуємо для солдата, все везуть. Приїхали з накладними, приїхали по нашій заявці, все повністю. Нам залишається тільки перевірити наявність того, що вони привезли, ну і дати документи на те, що ми всі ці речі поставили на опис. Як вам взагалі дороги сьогодні в Луцьку? Як вам посипані, не посипані? Як ходиться? Ну як, трошки слизько, але нічого, нормально. Я йду. Стежка є, а якби я їхав машиною, я б щось казав, а так, що я буду казати? Такі ж можуть бути ще. Розчищені? Розчищені. Як взагалі комунальники працюють? Можна краще працювати. Ну от ви самі подивіться, поверніть камеру от сюди, от. Подивіться, яка дорога. Що далі можна сказати?
вважаєте, що погано комунальники справляються? Ні, ну я не вони може не встигають справлятися, як то кажуть, там погодні умови туди-сюди. Але в принципі прибирання повинно бути в Луцьку нормальне, щоб ну, очищення, от дивіться, як от. Машини як стоять, як тут пройти, і от людям не можна не приїхати, не пройти. Практично сутки падав сніг без перестанку. І на те, що на сьогоднішній день ми зробили, я вважаю, що зроблено все, що можливо. Люди дуже попрацювали, я ж кажу, я їм дякую через те, що була зроблена велика робота, зроблена робота без поспіху. Щоденно було таке, що автомобілі ми заправляли по 100 літрів, то мусили по 40 літрів серед ночі доливати. Практично по 140 літрів – це 7 автомобілів, які працювали щоденно. То ми поділили людей, які зараз є в госпіталі, між класами і, відповідно, шефство взяли над кимось одним. Щоб не обділити нікого. Так, щоб не обділити нікого. Ну, дійсно солдат, дійсно захисник. Ми навіть питали його, може вам щось конкретно цікавить принести з харчування. Нічого цим людям не треба. Їм треба підтримку, їм треба рідні душі, бо вони далеко від своїх дітей. От, в нашого воїна троє дітей, от, і він щасливий був спілкуватися з нашими дітками. Учні нашого класу написали солдату листи, і одна учениця написала йому вірш. Я готова за тебе молитися, дорогий, любий мій захиснику, перед Богом за тебе схилитися, аби тільки би він допоміг, щоби він захистив у нерівному, у святому, важкому бою. 12 чоловік ми відправили в той же день на Рівненський госпіталь, і в нас залишилося 21. Три чоловіка з мінно-вибуховою травмою, це по народному контузія легкого ступеня, струс головного мозку, розрив барабанної перетинки. І 8 бійців було з обмороженням першого-другого ступеня нижніх кінцівок, це стопа, пальці. Тобто такої хірургічної допомоги і поранених, як таких, не було. Але це теж рахується бойова травма. Тримай ключі і тримай воду. Вітаю ще раз, передавай брату, вітання, мені сьогодні. Емоції, ну, не передати, тому що, ну, це перше, я знімав квартиру, от, ну, там, самі розумієте, що великі кошти вкладав, от, а зараз просто ті самі кошти можна вкласти сюди і знати, що, ну, своє житло. Тобто, емоції, ну, радість, то що, ну, своє вже щось. На сьогоднішній день Луцька міська рада вже має 9, гарантійні листи на 9 квартир. Тобто в цьому році ми плануємо від забудовників отримати 9 квартир, які підуть на квартирну чергу, які будуть видані дійсно тим людям, які цього потребують. На жаль, через таке слабке забезпечення, яке було в минулому році, дуже багато людей вже не дожило навіть до того часу, коли вони отримають житло. Наша позиція така, що місто має забезпечувати. Звичайно, що в міру можливостей і такої ситуації, як була в минулі роки, що взагалі майже не забезпечувалися люди квартирами, не може бути. 15 тонн 500 кілограм. Це для медичних виробів медичного призначення дуже велика вага, дуже велика кількість. І в нас вже заключена з Medical Teams International нашого благодійного фонду заключена угода про співпрацю. І ми надіємося, що будемо працювати далі, плідно і допомагати. Допомога прийшла до нас в Сполучені Штати від громади Портленда, від Українсько-Американської культурної асоціації. Це вже третя допомога, але ви бачите, які вражаючі розміри. Суто спеціалізована допомога для тяжких хворих, для в основному всі витратні матеріали, тут все, що необхідно, і з чого починається лікування кожен день. От ми бачимо ці коробки, але насправді це нові речі, і якщо покласти ще й на папір, то це багатомільйонна допомога, підтримка і подарунок для нашої держави. Це жест такої, знаєте, гуманітарної допомоги і великого серця, тому спасибі їм. Разом з тим я би хотіла подякувати тим людям, які супроводжували весь цей процес. Тому що не дивлячись на те, що нам вкрай потрібна ця допомога, на рівні держави контролюючих органів поставлено стільки загад і перепон, і перешкод, щоб цей вантаж дійшов. Іду на стир, беру два ската, підпалюю, диміще йде, а я сяду і гріюся. А де ночуєте? Є квартира посольства. На Стирові. Мене сьогодні мій товариш привіз машиною сюди, бо я вже замерзав. Біля старого ЗАГСу.
Він мене там підібрав і сюди привіз. 14 років нема, от 14 років я вже бомжую. А вам скільки років? Мені 68. Як знаходити якісь кошти? Комусь двір підміту, сніг викину. І отак я й проживаю. Водки не пив, не курю. Зараз здоров'ям не важно, я в під'їзді ночую. Я прийшла поїсти. Ну, тут, близько біля кафе. Я там прошу, там кафе, їсти завжди ходила, мене тиск падав. Ой, коротше, вже. Знаєте як, вроче зверталася в лікарню, відказав головний лікар. Просилася, що це от, така ситуація. Сказав карантин, нічого не можу допомогти. Тепер тут диспансер звертали, коли дайте ліжко, думаю, яка робота, моде санітарки. Відказали теж. Є одяг у нас, є. Ну, єдине, що ліжко місць немає, але і на те добре, що людина прийшла, обігрілася, поїла. І на вечірній час у нас і чай, і тушонки є, і консерви є, і хліб, і печиво, і чай. Так що обігрітись є чим. І душ приймаю. Якщо ПЛР-тест негативний, дивимося по стану хворого, можливо, його треба переодіти, можливо, він мокрий. У нас там є банк одягу, де ми його там переодіваємо і проводимо в іншу палату. Де ми його тут, ну, робимо йому чай, пряники, хліб. Ну, обігріваємо при можливості, якщо потрібно, надаємо медичну допомогу. Вони розташовані у більшості своїй в комунальних закладах, при залізничних вокзалах, при лікарнях, при центрах обслуговування пенсіонерів. Ось і на 32 з них забезпечено харчування. Складніше дістатися місця? Ну, вроді нема. Їздили зараз, іменно в цю минуту, їздять маршрутки. Ну, звісно, як в селах, то звичайно, що десь є, але виходять грейдери, чистять. Ну, до бабусі, до хати, то буде трошки складніше йти, звісно. Бо маршрутка, то що то по дорозі центральній, то там прочищено. А до бабусі це трошки складно. Люди змушені користуватись лопатами, пхати автобуси, випихати автобуси, щоб не замерзнути, не залишитись на ніч. Це і Смідинський напрямок, це Покашівський напрямок, це і Бездорізький напрямок, це і безліч інших доріг. Ситуація практично критична. От я сьогодні з 5 ранку на автостанції, для того, щоб практично жоден автобус не йде вчасно, тому що фактично відбувається транспортний колапс. А от по Рівному, взагалі ситуація, якщо в Луцьку більш-менш дороги почищені і, скажімо, немає критичних заторів, то в Рівному жоден автобус вчасно не виходить. Зараз в сторону покращення зміни йдуть, вже відкрилися напрямок Іваничів, відкрився напрямок інший. Станом на 9-ту годину у нас були закриті Демидівка, Берестечко, Червоноград, Броди через Демидівку, Берестечко, Бережанка, Торчин через Гать, Охлопів, Красів, Коритниця, Студині, Вітоніж, Скриготівка, Берегове, Козлиничі, Брани, Хорохорин, Новолин через Горохів, Колпитів, Городище.